Проспект тракторобудівників 124А – ще одна адреса на мапі комунальних негараздів Харкова. Біля багатоповерхівки, що тут знаходиться, розбита дорога, а входи до під'їздів давно не бачили ремонту. Місцеві жителі говорять, міська влада на комунальні проблеми уваги не звертає. На місці побувала наша знімальна група. Цей будинок під номером 124А знаходиться біля однієї з головних автомагістралей Харкова – проспекту тракторобудівників. Втім, коли до нього підходиш, складається враження, ніби час зупинився. Адже ремонту зовні ця багатоповерхівка не бачила з моменту зведення. Вхідні групи до під'їздів обшарпані. Краска зі стін, перил та сходів зійшла, як минулорічний сніг. Східці до під'їздів – окрема тема. Деякі з них взагалі вже становлять небезпеку, бо зі східців стирчить арматура. Тож тут легко можна пошкодити ноги. У нас вот наша площадочка, там и посмотрите, что пенсионеры ноги ломают. Дорога біля будинку – суцільне бездоріжжя, адже асфальтове покриття давно потребує заміни. Суцільні тріщини та велетенські ями. Місцеві нарікають, такими дорогами пересуватися вкрай складно. Дорога, ямы, посмотрите, конечно, надо это все убирать, ремонтировать. Во дворах дороги ужасные. Это не единственный двор. Тут вы пройдитесь по ближайшим дворам. Состояние примерно такого же. Разбитое все, весь двор разбитый. А зимой так вообще вот это вот, где дорожка, где люди ходят, так когда снег, все там вообще ноги ломать. Ну как ужасно. Мы за это же деньги платим. Есть налоги, все знают. И в городе же деньги есть в бюджете, но оно что? Куда-то девается, мы не знаем, куда оно девается. До міської влади, зокрема виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова, зверталися неодноразово, розповідають жителі будинку. Втім, реакції немає. Мы подписывали уже не один раз, писали бумагу, подписывали все жильцы. Тож місцевим жителям нічого не залишається, як знов чекати, поки міська влада нарешті зверне увагу на їх комунальні негаразди. Світлана Сухомлин, Євген Карпенко. Вечірні новини.